Економічне бронювання відхилили. Чергові докази того, що технологічні гіганти за вами стежать, і новий чемпіон на AI-арені. Це 140-й випуск «Дово новин», де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин! НБУ викатала чергову звітність про експорт IT-послуг, на цей раз за лютий, Доу їх проаналізував, і в них видно, що експорт IT-послуг з січня до лютого виріс на 2%. Проте все одно залишається на 5% менше, аніж аналогічний лютий в 2023 році. В січні відставання, між іншим, 2023 до 2024 року було таке саме, тому ми йдемо десь мінус 5% від минулого року. І думаю, що це зв'язок більше з глобальною ситуацією, напевно, і з тим, що там і звільнення, і закриття проєктів, але в цілому цих 5% можна, напевно, звести і на те, що просто проєкти разом зі співробітниками, яких переоформлюють в європейських офісах, можливо, і проєкти також перелоковують до європейських або якихось офісів в інших регіонах у наших великих гігантів. Ось так. Економічне бронювання, про яке говорять вже більше, ніж півроку, відхилили навіть без обговорення. Про це заявив нардеп від «Слуги народу» і член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Ігор Копитів. Сподіваюся, правильно прізвище сказав. Водночас він додав, що під час другого читання мобілізаційного законопроекту автори цих правок зможуть ініціювати їх повторне врахування. Не знаю, чи це там буде якийсь ефект мати, тому що якщо їх тут відкинули без навіть без розгляду, то... Ну, але, як мінімум, така змога буде. Я, якщо чесно, весь час хитаюся між тим, що чи це буде, чи не буде. Я весь час свої ставки міняю. На цей раз мені знову здається, що не буде. Але тут Денис в коментарях до цієї статті на Доу дуже резонно відмітив. Я процитую. Так зване економічне бронювання все одно буде, хочуть цього у Раді чи ні. Воно буде або легальним, з білою оплатою на користь держави, або воно буде чорним, в кишені окремих посадовців. І я схиляюсь, напевно, до цього, ну... Погодитись з цим, тому що очевидно, що відсоток тих людей, які погодяться на те, щоб якось не білу схему використовувати, буде меншим, але об'єм коштів, який на це буде витрачений людьми, ну, напевно, колосальний. Що варто ще відмітити? Що ця тема взагалі, ну, вона не практична. Вона політична і багато в чому взагалі вона філософська, по своїй дефініції вона філософська, бо вона про справедливість. І на цьому будуть політики грати до останнього, в цьому я вас точно можу запевнити. І про контроверсійність цієї теми говорять навіть коментарі, як ми пару випусків тому обговорювали, в коментарях було видно суцільний розбрат і не відсутність точки дотику між різними позиціями щодо цього питання. Навіть в рамках нашої невеликої спільноти, що там вже казати про все населення в цілому. Тому якщо приймуть, то не швидко. Ну, я думаю, що його точно не приймуть в рамках загального законопроекту про мобілізацію, а можливо потім окремими правками. Тобто в рамках загального, основного, ну, дуже мало ймовірно. Сьогодні у партнерському блоці хочу розповісти вам про спеціальну пакетну пропозицію від Укрсіббанк для ФОП у сфері IT. Серед переваг обслуговування – безкоштовне відкриття рахунків та безготівкове зарахування на бізнес-рахунки. Дистанційне керування рахунками через інтернет-банкінг «Укрсіббізнес», спеціальний курс продажу валюти та функціональний онлайн-банкінг «Укрсібонлайн» для особистих потреб. Для додаткових бонусів можна отримати преміальну картку та преміальне обслуговування з особистим банкіром в будь-якому з 201 відділення «Укрсіб» по Україні. Оберіть свій тарифний план IT-підприємець в гривні або валюті, в залежності від того, який підходить вам для роботи або бізнесу. Ще хочу зазначити, що це один з найбільших українських банків з українським капіталом, який є офіційним партнером IT-асоціації України, 11 IT-кластерів в регіонах та обслуговує понад 30% IT-сектору в Україні. За деталями та додатковою інформацією, як завжди, переходьте за посиланням в описі до відео. Пам'ятаєте, я вам розповідав про Netcracker, який досі має російський офіс, достатньо великий. От Доу молодці попитали коментарів у співробітників компанії, анонімних, звісно, і що з них стало відомо. Перше, що основний продукт розробляється на Сосії, і всі інші офіси займаються більше впровадженням насправді цього продукту. Тому російський офіс такий великий. Хто працює на території болот, їх перелоковують до інших офісів на ремоут. Типу, ти працюєш з території Рашки, але ти прикріплений за казахстанським офісом, наприклад, на ремоуті. Ну, така схема. Найм наші призупинили і в Україні, але, здається, що на території болот також зупинили.
Також люди відмічають, що багато людей з цих офісів мають, очевидно, антиукраїнську позицію, хоча маскуються. Маскуються, тому що кампанія ж американська, і, напевно, про політику не можна говорити. Закриття такого офісу, який в цілому, де всі кор-розробники, ну, закриття цього офісу виглядає дуже малоймовірним в навіть середньостроковому горизонті, не кажучи вже про короткостроковий. І дуже цікаво, що якщо взяти правки, які пропонує проектний офіс Дії щодо посилення антикритеріїв щодо зв'язків компанії з імперіалістичною губернією. Цікаво дуже, скільки ж компаній доведеться тоді під санкції покласти. Тому що я підозрюю, що Netcracker не один такий американська компанія, яка має офіси і тут, і там. А що ви думаєте? От якщо є компанія американсько-японська, яка має офіси по всьому світу, але основний офіс розробки має в Росії і купу інтеграційних офісів по всьому світу, то... Як ми маємо діяти? Ми маємо їм заборонити діяти на нашій території? Ну, бо, очевидно, накласти санкції, що вони не могли діяти на території Росії, це вже питання до Сполучених Штатів. А от що робити з нами? Тобто, нам заборонити у нас працювати? Чи нам... Але ж не все одно нам приносять гроші. Тобто, що робити? От, як ви думаєте? Чи використовувати, сказати, що ми вам заборонимо тут працювати, якщо ви не вийдете з цього ринку? Ну, не ясно, якщо чесно. Що ви думаєте? В IT-компанії Mobidev повідомили про трагічну загибель JavaScript-розробника Дмитра Барабаша. Він мобілізувався у серпні 2023 року і загинув на Сумському напрямку від удару авіабомби. У Дмитра залишилась дружина і син, і карткою для того, щоб їх підтримати, я залишу в описі до відео. Вічна пам'ять і щирі співчуття близьким. Про застосунок «Армія Плюс» вийшло чергове інтерв'ю з Катериною Чорногоренко, де її доу розпитало про багато цікавих питань. І що стало цікаво? Що застосунок розробляють в Міноборони, але у співпраці з Мінцифри. І створюють його, в першу чергу, для того, щоб оцифрувати паперові журнали і рапорти, і надавати інші послуги військовослужбовцям. Ну, про це казали ще в прес-релізах до цього. Що стало відомо додатково? Що над продуктом працюють 4 команди. Це юридичні команда, команда бізнес-аналітиків, команда інформаційної безпеки або цифрової безпеки і команда безпосередньо розробки. Всі по 20-25 людей в цілому, тобто десь біля 100 людей працюють над цим застосунком. Першими обіцяю додати можливості найбільш часто використаних рапортів для того, щоб їх мати можливість подавати. І це рапорт на щорічну відпустку, рапорт на відпустку по сімейним обставинам і на грошову допомогу на щорічне оздоровлення, так і називається. Бета-версію «Армія Плюс» обіцяють влітку. Я думаю, що сертифікат захисника, про який багато теж розмовляли, скоріш за все, його там не буде, бо там багато в інтерв'ю про нормативні акти і про проблеми з цим, тому, думаю, його одразу не буде. На всяк випадок, сертифікат захисника і сертифікат військовозобов'язаного – це два різних сертифікати, не треба їх путати. Але взагалі дуже гарно, там з інтерв'ю видно, що і проводили дослідження, і питали фідбеки, і супорт посадять, який буде враховувати фідбеки військовослужбовців, коли запустять. Ну, в цілому, такий продуктовий підхід мені дуже, якщо чесно, імпонує. Сподіваюся, буде дуже корисно і сподіваюся, що буде безпечно. Саме головне. Волонтери в фонді «Коло» придумали чудову ініціативу. Це можливість задонатити вашу невикористану відпустку на ЗСУ. Ну, ви знаєте, коли напрямки на відпочинок обмежені, і, скоріше всього, у вас залишаються зайві дні, тому їх краще спрямувати на щось корисне. Звісно ж, для цього компанія має долучитись до цієї ініціативи і погодитися, ну, і дати, по-перше, співробітникам можливість вибрати таку опцію, а по-друге, переводити кошти замість того, щоб просто списувати відпустку, цей баланс в коштах, в коштовому еквіваленті переводити на баланс «Коло», який вже потім забезпечить весь юридичний супровід, всю логістику, все забезпечить. І звіти потім дасть. Всі деталі про це є в статті, можете передати своїм HR-ам, якщо вам здається така ініціатива крутою. Мені особисто так. В усіх процесорах M-серії від Apple знайшли вразливість, що дозволяє отримати доступ до секретних ключів, що використовуються в криптобібліотеках. Для атаки, щоправда, потрібен фізичний доступ до системи, і назвали цю атаку, між іншим, GoFetch. Тобто, якщо почуєте, то це про неї. Кажуть, що на процесорах серії 3, ну, M3 процесорах, розробники криптобібліотек можуть уже випускати оновлення і вимкнути DMP. Це механізм, через які проводять атаку. І, правда, спожертвують для продуктивності цих бібліотек, але, тим не менш, унеможливлюючи цю атаку. З M1 і M2 процесорами трошки ситуація погірша.
І що ж робити вам з цим? Я вас попередив, тому просто оновлюйте де-факто бібліотеки. Що можна? Оновлювати софт, оновлювати бібліотеки і не давайте нікому користуватися, нікому підозрілому користуватися вашими системами, на яких є щось дуже-дуже важливе. Ну, я думаю, це очевидно, але варто нагадати, я думаю. У нас сьогодні взагалі якась буде секція про кібербезпеку, хоч якісь розваги від, знаєте, від цього суцільного AI. Так от, PyPI – це основний, я не жартую, репозиторій для всіх бібліотек на Python, зупиняв реєстрацію нових користувачів і нових проєктів на десь 10 годин, здається, із-за атаки шкідливими бібліотеками. Що це, давайте трошечки розберемося, розкажу. PyPI, ну, використовують всі. Від стартапів до Гугла майже всі використовують PyPI для того, щоб, ну, як репозиторій для бібліотек, публічний. Наразі вже все відновили, тобто наразі реєстрація проєктів і користувачів відбувається як зазвичай. Але вони випустили пост, і що сталося? Вони пояснюють, чому це сталося. Певні атакери, нема такого слова, коротше, гівнюки, використовуючи tab-squatting, це коли знаєте, коли можна, наприклад, Ілон Маск написати через «і» велика «ай», on mask, або просто міняючи літери місцями, наприклад, в requests десь поміняти Q and U місцями, і от така типу атаки, коли розраховують на те, що ви перепутаєте якісь символи або неправильно їх перенаберете. Вони замаскувалися, випустили цілий перелік бібліотек, які замасковані під інші популярні бібліотеки, під найпопулярніші, якщо бути точними. І очікуючи, що хтось помилиться в наборі тексту і поставить цю бібліотеку собі на систему. І після встановлення, під час встановлення, вірніше, бібліотеки, система заряджалася і починала викрадати, ну, давала доступ зловмисникам до ваших куки, до ваших даних браузера і до ваших криптогаманців, якщо у вас такі є на комп'ютері. А зараз, здається, що у всіх вони є. І схожі атаки до цього були вже і на RubyGem, і на NPM. І що з цим робити, не дуже все ясно, бо все намагаються навпаки автоматизувати, бо дуже багато бібліотек і вручну модерацію цього всього робити, очевидно, у ком'юніті немає зусиль, тому там все автоматизовано. І тому, скоріше всього, такі атаки будуть і надалі відбуватися, можливо, вигадують якийсь механізм, але навряд чи щось буде дуже-дуже дієве. Що ще цікаво, що пакети під час встановлення скачували додатковий код з, угадайте, якого домену. Вгадали з .ru. Ну, дуже дивно, правда? Дуже неочікувано. Є сомалі пірати і є оці такі русняві пірати. І одних і інших ніхто не поважає, просто жахіття. Навряд чи можна з цим щось зробити, скажу, автоматизовано. Просто пам'ятайте, що коли любий менеджер пакетів вам щось ставить, він може заекзекютити майже любу команду. І уважно перевіряйте, що ви дійсно собі ставите. Тобто пакети мають бути популярні і перевірені. І перевіряйте, чи ви все правильно написали. Все, тут більше нічого з цим, напевно, не зробиш. Ми продовжуємо наш парад про кібербезпеку і тепер поговоримо про кібергігантів, про Мету. Вірніше, тоді вона ще була Фейсбуком, але не суть. TechCrunch проаналізувала розсекречені каліфорнійським судом документи, які розсекретили в рамках розслідування проти Мета. І там стало явно, що з 2016 по 2019 рік, мінімум, по прямій вказівці від Цукерберга, в Мета використовувала VPN, який вони перед цим купили, називається він Onavo, щоб відслідковувати поведінку користувачів в Snapchat. За рахунок того, що сніфили трафік до того, як він був зашифрований. Між іншим, назвали цей проект, у них середня кодова назва була Ghostbusters, бо у Snapchat є привид намальований на логотипі. Ну, так от, і потім вони ще це, між іншим, цю практику поширили і на YouTube, і на Amazon. Залишається тільки сподіватися, що вони це робили тільки для аналізу популярності фічей в цих продуктах, для того, щоб розуміти, що роблять конкуренти і що аудиторії подобається, щоб знати, що копіювати. Але ми то знаємо репутацію Мета щодо цього і щодо їх роботи з даними. Ну, ви пам'ятаєте. Ну, останніх, блін, вже 7 років вони працюють над цією жахливою репутацією і продовжують це робити. Тому пам'ятайте, що якщо ви не платите гроші якійсь платформі, то, скоріше всього, ви і ваші дані і є ці гроші. Ну, ця плата за вас. Просто пам'ятайте і будьте обережні. За вами точно слідкують, ваші дані точно десь вилізуть. Це факт. Але якщо ви думаєте, що це все обмежується Фейсбуком, ну то само собою навряд чи. На зараз про Google. Тут не факт, але тим не менш, натяки. В США федеральна влада просила Google відкрити імена, адреси, телефони і активність на платформі
для всіх користувачів, які дивилися конкретне відео. Тобто, якщо ви подивилися відео, ви попали в список, яких треба відкрити чи розсекретити дані. Для тих, хто дивився без авторизації, теж не обійшлося, тому що там попросили айпішники. І це був відос на якомусь каналі, який займався, ну, надавав послугу того, що продавав за кеш, продавав крипту, і це якось рекламував на Ютубі, і в рамках розслідування по відмиванню коштей, якраз федеральні якісь органи попросили у Гугла це розсекретити. У відео було, між іншим, 30к переглядів, тобто там мінімум 30 тисяч людей. Розслідування просило цей запит тримати в секреті, але Forbes якось отримав доступ до внутрішніх документів і стало явним, що такий запит був. Чи віддав у Google дані, не ясно з цього, там не розсекретили цього, але Google заявляє, що вони слідкують суворому процесу для захисту приватності. Що це значить, невідомо, тобто, чи вони відкрили, чи ні, тобто, суворий процес, але до чого він привів, не ясно. Навіть якщо не видали, будьте обережні з тим, що дивитесь. А якщо думаєте, що Google розсекретив ці дані, то будьте ще вдвічі обережніші. А я, в свою чергу, можу вам пообіцяти, що за всі відео на цьому каналі, які ви подивитесь, навряд чи, дуже мало ймовірно, я думаю, що я можу поставити своє ім'я на це, не буде ніяких розслідувань Федеральної комісії в США. І тому, щоб не пропустити всі наступні відео, безпечні, підпишіться і поставте дзвоник. Думаю, це найправильніша дія буде. Ну, отак, говорили про безпеку, дійшли до Гугла, а якщо вже дійшли до Гугла, то треба говорити за AI. Куди ми вже дінемося від цієї теми? Ну, нікуди ми не дінемося. І що тепер про AI відомо? Google сказав, що їх Gemini Nano, це найменша версія їх GPT-шки, яка зроблена яка зроблена спеціально для мобільних пристроїв, буде працювати тільки на Pixel 8 Pro, а на Pixel 8 буде працювати тільки в девелопер-моді, не для всіх. Чому так? Тому що на Pixel Pro є 12 гіг оперативки, і це дуже важливо для того, щоб моделька працювала гарно. Вірніше, щоб система продовжувала працювати гарно, допоки запущена моделька. Невідомо, що там на рівні ОС вона буде додавати, якщо чесно, де вона там весь час рани, чи коли вона там потрібна, тут не дуже ясно. Але точно ставка на те, щоб хоч якось зменшити використання всієї хмарної інфраструктури і перенести це на рівень девайсів, ну, тобто купу недовикористаних потужностей в світовому масштабі, то це тренд глобальний. Там іще Microsoft, між іншим, пообіцяв, що скоро Copilot буде ранитись локально на ноутбуках на Intel'ах. Тому от є такі новини. Але просто, якщо ви надумали оновити телефона і у вас Android, то ви можете вибирати, скільки оперативної пам'яті ви вибираєте, то краще вибрати 12, бо, скоріше всього, на них буде більше можливостей в рамках LLM-потужностей. Ну, і продовжуючи тему AI, поговоримо за Amazon, який, ви напевно, дуже мало чули про Amazon в рамках AI-битви, так? І так от, вони продовжують робити дзеркальні рухи до того, що робить Microsoft. Тільки Microsoft робить це з OpenAI, а Amazon це робить з Anthropic, і вони їм закинули черговий транш на майже 3 мільярди, на 2,75 мільярдів доларів, збільшуючи свою загальну суму інвестицій до 4 мільярдів. Якщо ви раптом не чули про Anthropic, якщо якось так сталося, то це компанія, яка заснована в 2021 році, 3 роки тому, вихідцями з OpenAI. І у них теплі стосунки як з Амазоном, так і з Гуглом, що цікаво. Тобто у них є і там більше, ніж 500 мільйонів інвестицій від Гугла. І основний їх продукт – це Cloud, в якому вони роблять акцент на безпечному і відповідальному використанні штучного інтелекту. І от про нього ми зараз, між іншим, також поговоримо. Але щоб поговорити про Cloud, потрібно спочатку розказати про такий сервіс, як Chatbot Arena. І що ж це за сервіс? Такий Chatbot Arena. Це сервіс, де всім бажаючим дають можливість вбити любий промпт, отримати відповідь від двох різних LLM-ок. Вам не скажуть, від яких. І ви маєте вибрати, який з цих варіантів краще, або обидва погані, або обидва гарні. І, ну, тобто, такий собі сліпий тест краудсорсингу. І на цьому фоні визначається рейтинг моделі, тобто такі собі змагання, де визначається переможець, і потім ELO рейтинг визначається. Тобто дійсно працює просто як арена. Реально у світлі оцих всіх синтетичних тестів, яких вже ніхто не розбирається, і вони синтетичні, і їх 40 штук, ну дуже все складно. А тут прям реально, ну просто прикладне використання, там уже сотні тисяч відгуків, тобто рейтинг реально складається кльовий на реальних кейсах, на реальних використаннях від людей. І от в цьому чат-бот-арені
Якраз Клауда 3, його модифікація Opus, це їх як про-версія, вперше переміг GPT-4, чи GPT-4 Turbo, якщо бути точним, що дуже круто і натякає на те, що вам точно теж це треба спробувати. Ну, я вам просто рекомендую спробувати, бо дійсно сервіс працює гарно. Мультимодальний, відразу, все як треба. Там є дві версії, там є Клауда 3 Sonnet, це звичайно, ну, проста версія, і Клауда 3 Opus, це та, яка перемогла. І вона, як завжди, за незмінну ціну на цих полях, $20, про підписка, ну все як завжди. Дуже схоже, між іншим, на OpenAI, очевидно, що вихідці звідти. Що ще цікаво, що там сама актуальна версія чату GPT, які фіксили лінивість і оновлювали дані, програє своїй попередній версії піврічної давнини. Тобто, іще чергове підтвердження того, що реально ChatGPT став трошечки гірше працювати. Звісно, що ще важливо в цьому змаганні відмітити, що ChatGPT вже, ну, як генерації, вже майже рік, насправді, GPT-4. Тобто, там влітку обіцяють нам GPT-5, і треба буде порівнювати, напевно, більше з ним. Але факт, що конкуренція дуже близька, і змагання, ну, не в одні ворота. Це дуже-дуже мені подобається. Люблю конкуренцію. Рух прогресу просто. Ну і нарешті, нормальне використання штучного інтелекту. Група науковців з баварськими і чеськими прізвищами викатала наукову статтю, дуже велику наукову, дуже ґрунтовну статтю, в якій проаналізували 250 сортів бельгійського пива, виділили з них 226 хімічних властивостей і на це накинули щось 180 тисяч відгуків і рецензій про ці всі сорти пива. І вони отримали модельку, верніше, 10 різних моделек, вони там по-різному складали, які гарно справляються з різними задачами. Від передбачення смакових характеристик на основі хімічного складу до рейтингу в залежності від цих характеристик. І як же я радий, що там всяка ця бананова тропічна історія в пивах має кореляцію з негативною оцінкою. Можливо, це якось пивоварам на щось натякне, що... Ну, пиво має бути пивом. Ну, це вже ладно. Стаття кльова, просто наукова. Там дуже багато про дані, дуже багато дата аналізу, дійсно. Лінк залишу ось на кінець. Нормальне використання. Ну, звісно, це друге найкраще використання для штучного інтелекту. Після автономних детекцій руснявих жоп, коли FPV летить. На цьому з новинами все, і переходимо до рекомендацій. Сьогодні швиденько. Сьогодні у мене буде серіал, це «Сьогун», він показується на Хулу, тому ви, напевно, можливо, про нього не чули. І де його дивитися, я вам не скажу, але я думаю, ви здогадаєтесь. І там, ну, все кльово. Там і костюми, і кадри, і режисура, і вся японська культура, і політика, і драма. Дуже класно знято, дуже динамічно, дуже напружено, красиво. Клас. Просто «Сьогун». Дивіться, 10 серій. Виходять по черзі, не всі одразу, вийшло, здається, 6 чи 7, але скоро довидуть всі. І друге, це «Шлях королів», це книжка Брендана Сандерсона з серії «Хроніки бури світла». Просто одне з кращих фентезі, напевно, за останні років 5 чи 7, які я читав. Дуже класне. Якщо ви любите фентезі, обов'язково треба прочитати. Деталі розповідати не буду. Деталі, напевно, якщо хочете, можемо поговорити в Діскорді, де ми говоримо про всі рекомендації і де ви можете залишати рекомендації для цієї рубрики. Для цього треба на dasha@dou.ua відправити першу рекомендацію і вам у відповідь прийде інвайт-лінк, і там можемо це все обговорити. Але книжка дуже кльова, дуже рекомендую. От такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Зустрінемось наступного понеділка. Бережіть себе!